На заході школярі старших класів мали змогу пройти тести, аби визначити, яка спеціальність їм підходить найбільше, каже начальник відділу Хмельницького обласного центру зайнятості Аліна Гембова. Михайло Пермогорський каже, тест на 42 запитання пройшов за 5 хвилин. Яка в мене вийшла професія, вона схожа на ту, яку я вибрав. Це творча, де треба щось придумувати, якесь оформлення чогось там. Почти таке саме, яке я й думав буде. Сподобалось. Школярі проходять тести за допомогою діагностичної методики, каже начальник відділу Хмельницького обласного центру зайнятості Аліна Гембова. Пропонуємо дітям дві методики. Це методика професійної спрямованості за Голландом та методика професійної спрямованості за Клімовим. Вони вибирають з ряду професій той вид діяльності, який їм підходить найкраще, і програма сама інтерпретує результат. Тому дітям дуже важливо пройти спочатку тестування і тільки з цим результатом йти до батьків і переконувати батьків вибирати ту професію, яку вони саме хочуть і можуть. На заході представлено 50 локацій, де дитина може познайомитись з затребуваними професіями, каже директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Тут представлені і університети, і професійно-технічні навчальні заклади, і успішні підприємці, які досягли свого успіху завдяки своїм здібностям. Да. Хтось малює, хтось шиє, хтось виробляє, хтось малює. Цей захід в основному направлений на тому, щоб підштовхнути молодь до правильного, осознаного такого вибору тої професії, яка може бути. Не професія визначить, ким людина буде, а ті нахили і здібності, які в неї є, вони визначать, чим вона буде займатися. За словами начальника групи зв'язку з громадськістю 8-го полку спецпризначення Віталія Могили, старшокласники цікавляться новітніми зразками озброєння. Це гвинтівка QR-10 та 5,45 автомат «Вулкан». Наша основна мета – це залучити якнайбільше молоді або взагалі цивільного населення до служби за контрактом у Збройних силах України і безпосередньо в нашому полку. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.